Вибух стався о 6 ранку за цим парканом. Тут розташований будівельний майданчик. Рвонуло в одному з вагончиків, де живуть робочі, розповів керівник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Сергій Колосовський. На момент приїзду туди ознак горіння не було. Спалах газу був, там був невеликий балон з газом для підігрівання чи приготування їжі. Він цілий, неушкоджений. Двох чоловіків з опіками ніг, рук та обличчя доправили до лікарні невідкладної допомоги. Їм 43 та 60 років, розповів директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Це приватна територія обабіч Київської траси, розташована вона на в'їзді до селища Коротич. Зараз тут тривають роботи і працівники зі знімальною групою не спілкуються. Нічого не сталося, все нормально. Двоє людей в лікарні, ми це знаємо. Без коментарів. Цей чоловік назвав себе Віталієм. Просимо його покликати керівників. Він йде, а після повертається і каже, начальник до нас не вийде. Сам пояснює, що сталося. Вони перебували не на роботі. Як це? Так, вони просто... Вони просто встали, вони спали і встали. Це люди, які ночують тут. Вони прокинулися і сталася така ситуація. Попередня версія слідчих – на будівництві рвонув 5-літровий газовий балон. Травмовані працювали тут охоронцями, розповів начальник управління превентивної діяльності поліції Харківщини Сергій Бірбасов. Що там дійсно працює слідчо-оперативна група, залучені фахівці ДСНС, і причини того, що там трапилось, будуть пізніше. Надвечір слідчі встановили, це був спалах газоповітряної суміші. У поліції відкрили справу за порушення вимог законодавства з охорони праці. Покарання за це – до 7 років за ґратами. Олександра Новосел та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.